В останній день 18 лютого ЦВК затвердила на Закарпатті 6 окружних виборчих комісій. Центри округів створено в містах Ужгород, Мукачево, Тячів, Хус, Виноградів та Свалява. Всі вони вже запрацювали, адже за законом після створення вони мають 2 дні, щоб розпочати роботу. У Тячеві члени ОВК прийняли присягу одразу наступного дня, тобто 19 лютого, інші 20-го. Проте поки що тільки Свалявська ОВК залишається без керівника. Його обов'язки виконує заступниця голови. Люди, які призначені на ці посади, не з'явилися. Разом з тим ОВК запрацювала, оскільки там був кворум. Я думаю, що це пов'язано з тим, що люди, які призначені на посади керівника і секретаря, вони або фізично не проживають в області, таке може бути, ну або просто, можливо, з тих чи інших причин не хочуть бути членами ОВК. На всіх ОВК працюватимуть 240 членів виборчих комісій. Їх подали 36 кандидатів на пост президента. Багато хто з них вже працював у виборчій комісії під час виборів у 2015-му. До прикладу, Олександр Волосянський працюватиме на ТВО номер 68 в Ужгороді. Округ охоплює 143 дільниці безпосередньо в обласному центрі, районі та місті ЧОП. За вибором разом з ним слідкуватимуть 34 члени ОВК, адже порушень у день виборів, як пригадує Олександр Волосянський, вистачає. Найчастіше буває, що видача бюлетеня виборцю, який не придбав посвідчення особи, тобто паспорт із фотографією, фотографують свій бюлетень. Якщо відбувається десь якесь порушення, нас викликають, є багато телефонів стаціонарних, близько 10 телефонів, тобто один стаціонарний телефон за 10 дільницями приблизно закріплений, за 15 вони можуть нам зателефонувати, викликати. Однак, як показує практика, за більшість порушень винні так і залишаються непокараними. В першій школі початково викликали поліцію, там сидів спостерігач від певного кандидата, то були місцеві вибори, і мав якісь списки незрозумілі людей, щось відмічав, там хто прийшов, хто не прийшов, тобто, але викликали, ну, поліція з ним поговорила, тобто не вчинила ніяких дій, навіть щоб зупинити, ну, і невідомо. Я думаю, що там нічим, якби винні не були покарані. Дослідники не сумніваються, що під час цьогорічних виборів порушень не уникнути, не виключають і зовнішній вплив на вибори. Безумовно, це традиційні форми, це кібератаки, це маніпуляції в соціальних мережах, а також різні спецоперації інформаційні. Чи готові ми протистояти? Питання насправді риторичне. Є у нас і позитивні кейси. У нас досить гарно працюють ЗМІ в напрямках «Stop Fake». Станом на 25 лютого до правоохоронців надійшло 65 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. У більшості відсутні відомості про тираж та осіб агітаційних матеріалів кандидатів, відповідальних за їх випуск. На правопорушників складено 17 адмінпротоколів, які скерували до суду. Також поліція отримала повідомлення про спробу підкупу голосів в Ужгороді, але ця інформація не підтвердилася. Поліція Закарпаття надалі відслідковуватиме ситуацію в краї і зробить все можливе і передбачене законом, аби вибори в Закарпатті пройшли у правовому полі. Водночас правоохоронці залишаються поза політикою і не втручатимуться сам процес виборів. Цього року ЦВК зареєструвала рекордну кількість охочих поборотися за найвищу посаду в країні – 44 кандидати. Закарпаття вже встигли відвідати 3 з них, а тим часом до виборів залишається трохи більше місяця.